Вітаю, товариство. Сьогодні гостем нашого каналу погодився стати генерал Сергій Кривонос. Вітаю вас, пане Сергію. Слава Україні! Героям слава, вітаю всіх! Ну, мене вже давно просили запросити вас на розмову, тож я дякую вам, що ви знайшли час для глядачів нашого каналу. Сергій Григоровичу, от, знаєте, війна стала іншою і з розвитком безпілотників, роботизованих систем, високоточних ракет. Іноді декому здається, що стрілецька зброя втрачає свою ключову роль у великих і технологічно насичених конфліктах. Однак у ближньому бою, операціях, у міських умовах стрілецька зброя таки залишається важливою, як для особистого захисту, так і для підтримки бойових дій. Як ви особисто бачите роль стрілецької зброї у сучасній війні? Я абсолютно підтримую вашу точку зору. Без стрілецької зброї, якісної стрілецької зброї, достатньо складно завоювати панування на полі бою. Так, дуже важлива і авіація, дуже важлива протиповітряна оборона, дуже важливі високоточні засоби ураження, дуже важливі дрони в будь-якому варіанті. Але поки черевик піхотинця не став на землю, вона не рахується, що звільненої. Тому безпосередньо. А піхотинець у нас завжди озброєний або кулеметом, або штурмовою гвинтівкою, або автоматом, незалежно від того. Тому стрілецька зброя завжди ставить останню крапку в закріплення наших підрозділів на позиціях. Я бачу, наприклад, що трошки снайперам зараз стало складніше працювати. Чому? Тому що відстані збільшили за рахунок дронів, і вимоги до снайперських комплексів стали більш, ну, такими жорсткими, тому що відстань має бути максимально більшою від ворога в зв'язку з цими от цими новітніми технологіями. Так, снайпера достатньо серйозно зараз змінили свою тактику, і вже з урахуванням, щоб ворог часто проводить повітряні розвідки з використанням дронів на полі бою, достатньо складно, і тепловізори в тому числі використовують, достатньо складно використовувати старі попередні методи ведення боротьби. Але між тим, що стосується міських забудов, що стосується засідкових дій, засідково-пошукових дій, це залишається актуальним, і наші снайпера достатньо швидко реагують на певні зміни і, скажімо так, так само, як і ворог швидко перевчається. Тому тут, якщо не перевчаєшся ти, то ворог достатньо швидко поставить тобі кулю між очі. Тому такий, якби банально не звучало, такий природній відбір виживають найкращі, найхитріші, найрозумніші. Оце якраз і є результатом змін цієї боротьби. Але знов-таки ж, ми розповідаємо про стрілецьку зброю, ми кажемо, що вона дуже потрібна. Між тим, керівництво держави, в першу чергу там Стратегпром, в першу чергу Міністерство оборони, досі не прийняло рішення, і ми маємо величезну кількість проблем навіть з існуючою зброєю. Я вже не кажу про той широкий спектр, знаєте, як він грає, різні калібри, різні види зброї, різні фірми, це одне. За цей час уже можна було якось, знаєте, устаткувати. Два напрямки, які нам потрібно зробити, що стосується покращення ситуації з стрілецькою зброєю. Перше, це все ж таки перевести наші збройні сили на єдині калібри. Бо коли у тебе і безпосередньо і 5,45, і 5,56, і кулеметні... 7,62 ще зустрічаються. На 39, так. І це ще стосується тільки піхотного обладнання, не кажучи про величезну кількість кулеметів і різні набої дані. Тому ми абсолютно в спромозі з використанням допомоги наших партнерів, що замінити зброю. Вже було б краще всім перейти на 5,56, і це було б значно краще. По-перше, що стосується логістики. Наступне. Мабуть, ми вже підмили, вигребли всі патрони калібру 5,45 по всьому світу. Так, по всьому світу. Ну це, от спілкуючись з тим, хто займається забезпеченням, вигрібли все, що можна і не можна. То навіщо ми себе дуримо? Ті кошти, які ми платимо за ті боєприпаси, можна було абсолютно спокійно витратити на побудову не менше, ніж 10, а то краще 12 патронних заводів на території України. Люди сприймають, коли слово завод, вони думають, що патронний завод – це така величезна за обсягом будівля, там, не знаю, десятки тисяч квадратних метрів. Ні, насправді сучасне обладнання патронного заводу достатньо просто можна сховати в будь-які нормальні, ну, умовно кажучи, навіть в потужному якомусь під виглядом універмагу,
універсаму сховати і робити ці патрони якісні. Нам потрібні і патронні заводи. Чому не менше 10? Тому що ми не тільки мусимо забезпечити щодобову потребу в з'їданні, називаємо це так, використання величезної кількості патронів. Ви ж розумієте, що це рахується навіть не сотнями тисяч ці патрони щодоби. І для нас важливо, щоб ці патрони вироблялися. Ми мусимо створювати запаси, в тому числі на майбутнє стратегічні запаси. Тоді ми будемо почувати себе впевнено. Певні скажуть, представники, як люблять це, полюбляють певні там опоненти зеленої влади, казати, російські ракети знайдуть ці заводи і не уразять. Якщо на них не піаряться, не робити селфі і про це не трендіти, то нічого не буде. Абсолютно. Ну, це для зеленої влади треба зрозуміти золотий принцип успіху під час війни. Скільки раз мовчав, стільки раз не пожалкував. Оце найголовніше. І для нас оце якраз спроможність по виробленню патронів – завдання номер один. Бо поки нема стратегічного рішення, на якому калібрі мусять бути Збройні Сили, то це все, знов-таки ж, комусь дозволяє заробляти на зашалені гроші, скуповувати залишки цих патронів і перепродавати їх Україні. Наступне. В Сполучених Штатах більше ніж достатньо запасів, що стосується зброї калібру 5,56, і взагалі зараз Сполучені Штати стоять перед дилемою, а чи не перейти їм на інший калібр, що стосується стрілецької зброї. Це взагалі відкриє чудові спроможності по заміні зброї, віддаючи її нам. Тобто там треба над цим питанням працювати. Нам треба покращити ситуацію. І коли, ну чесно, коли єдина зброя в єдиному калібрі буде по всій країні, це значно спростить ситуацію. Я вже не кажу, наскільки це здешевить ситуацію на користь нас. Скільки ми можемо зекономити ресурсів. Коли зелена влада, от пам'ятаєте, десь тижня 2-3 назад піарила, що вони будуть будувати завод разом з чехами, які будуть виробляти стрілецьку зброю і патрони. Ну, по-перше, про це не треба було говорити. По-друге, я спитав військових, а з вами узгоджувало питання, що вам дають поліцейського типу зброю, умовно кажучи, зброю короткого бою, вона потрібна? Можливо, вона потрібна в певних масштабах, знаєте, там механікам водіїв, водіям автомобілів, там, розрахункам певних засобів, які не ведуть бій на у першій траншеї. Можливо. Але в цілому нам потрібні нормальні винтівки. Ну, не будемо казати, які, бо тут питання, знаєте, скільки людей, стільки буде мати точок зору. Комусь подобається М4А1, комусь там будуть подобатися чешська зброя, комусь буде подобатися британська. Питання не в тому. Універсальна зброя в реальному варіанті ніколи не буває ідеальною, але між тим, якщо основний наш партнер забезпечує нас гвинтівкою М4А1, то, мабуть, у нас і вибір в даній ситуації достатньо такий простий. Мало того, і будівництво навіть заводів по виробництву цієї зброї, які ми, до речі, в свій час в 19-му році завдяки бездіяльності, небажання влади будувати ці заводи, прогавили. Ще в 19-му році ми могли це побудувати навіть не за наші гроші. Але влада тоді, що зелена, хотіла вкрасти гроші і розповідала представникам Чехії, дайте нам гроші, ми все побудуємо. Самостійно. Так. І для нас, закінчуючи вже стрілецькою зброєю, все ж таки, завдання номер один, незалежно, яка б зброя у нас була, а і чим більше, тим краще, так само, як з патронами, їх ніколи не буває багато під час. Ніколи. І для нас завдання номер один, все ж таки, ідея, що в кожній українській хаті мусить бути гвинтівка, декілька пістолетів, кулемет, гранатомет, це завдання номер один. Бо якраз спроможність населення користуватися зброєю, захищати себе, власні інтереси, власні землі – це завдання номер один. Коли нас починають лякати, особливо це улюблена тема поліцейських, які розповідають про зріст злочинності, що це приведе до певних там нюансів, ну, в середньому, по оцінкам спеціалістів, в тому числі поліцейських, зараз чорної зброї на руках, трофейної зброї від там 1 мільйона до 4,5 мільйонів на руках, то кого ви лякаєте? Ви хочете чесно повірити, що люди здадуть цю зброю після того, як ви їх потужно кинули в лютому 22-го року, ну вже точно здавати цю зброю не буде. Або здавати буде якийсь непотріб, який вже не потрібен. І все ж таки для нас завдання номер один, щоб
зброя стала атрибутом нашого життя, нашого дихання. Коли розповідаю, що дітям не треба давати ази користування зброєю, навпаки. Власне, досвіду, я свого племінника вже 7 років навчив користуватися зброєю, чистити, стріляти, дав правила, і він впевнений володів. Зброєю бояться ті, хто не вміє її користуватися. Коли правила чітко визначені для людини, він стає одним з найсильніших, найпотужніших громадян, який спроможне захищати інтереси демократичного суспільства, а ми ж поки що демократичне суспільство, незважаючи на узурпацію влади з боку Зелени. Між тим, для нас все ж таки завдання номер один – зброю в кожну українську родину в великій кількості. Я буквально прокоментую там декілька ваших висловлень. Мав розмову з виробниками набоїв вітчизняними, які намагалися здолати ось ці кола пекла, які влаштовують тут дозвільна система, і відмовилися, побудували виробництво за кордоном. Це дуже неприємно. І це все впирається, на мою думку, знову ж таки ми повернулися до головної тематики нашого каналу, в ухвалення адекватного закону про зброю. От як, на вашу думку, саме цей закон міг би вплинути на загальну безпеку в Україні? І чи можемо ми його розглядати, скажімо, як фундамент для відновлення стрілецької галузі і для підготовки громадян до національного спротиву, який швидше за все нам ще доведеться застосувати? Однозначно. Власне, виробництво зброї, навіть якщо це буде в своїй більшості, ми розуміємо, буде спочатку ліцензоване, так? Це абсолютно нормально. Ну, всі країни йшли цим шляхом. І нам простіше за ліцензію побудувати, не будемо вибирати наразі країни, загальне питання розглядаємо, де спочатку нам допоможуть побудувати завод, налагодять виробництво, спочатку великогабаритна зборка, потім безпосередньо вже повний замкнутий цикл виробництва. Це завдання номер один. І саме це дозволить забезпечити Україну, знаєте, той потужний цеглину, яку ми можемо вставити в підмурок нашої безпеки. Завдання номер один – це, власне, виробництво і набоїв, і зброї. У нас для цього ресурсів більш достатньо. В середньому, по оцінках, що стосується того ж самого патронного заводу, в європейському варіанті це 28-32 мільйони євро за завод, в американському варіанті це 45-50. Я думаю, в українському варіанті, якщо ще використовувати, що це не з нуля, можна використовувати якісь фонди, це буде дешевше. І оце завдання номер один. Головне, щоб влада не крала гроші на цьому, так? І штучно не підіймала цінову політику. Ще раз кажу, ну, з моєї точки зору, кожна область мусить мати свій патронний завод, і кожна область мусить мати мінімум, та хоча б якийсь завод по виробництву, чи цех по виробництву зброї. По-перше, це значно ускладнить удари ворога по нашим, а це вже буде критична інфраструктура держави, яка забезпечує безпеку держави. І значно покращить забезпечення цих речей, що стосується території України. Бо, як показав досвід, знаходження і накопичення наших ресурсів на великих арсеналах достатньо швидко множиться на нуль. На нуль. По-перше, за рахунок ударів по цим арсеналам. А по-друге, за рахунок чомусь захоплення цих арсеналів, як ми мали під час цієї війни, коли... чомусь арсенали не підривалися, і зброя захоплювалася. І саме головне, де ж розслідування по таким ганебним випадкам, яке чомусь не було проведено. Всі думають, що про це ніхто не знає, ніхто про це не здогадується, але між чим, це кричущі випадки, які не мусять залишатися без покарання. Ви натякаєте на солідарські склади? Ні, тільки. Сергій Григорович, але все одно я хотів би уточнити, закон про зброю – це фундамент чи не фундамент? Мають громадяни право володіти короткоствольною зброєю з правом носіння для власного самозахисту? Звичайно, однозначно так. І ще раз кажу, закон чітко має визначити порядок зберігання, користування і закупівлі цієї зброї. Розповіді про адекватів, неадекватів – це взагалі просто смішно. Бо ціна чорнової зброї настільки зараз низька, що її можна купити будь-де, хто цим питанням зацікавиться. Це по-перше. По-друге, все ж таки для держави простіше цими процесами керувати і ще й на цьому заробляти. Ну, умовно кажучи, так? Продаючи зброю для власного населення. У нас величезна кількість українців, які б хотіли отримати офіційну зброю і почувати себе впевнено, реально. І давайте згадаємо простий живий приклад 22-го року,
коли до лютого, до 24 лютого влада просто рогами впиралася і ногами впиралася, не хотіла нічого давати, кричали, ні, це неможливо, це там, ну, просто були істерики, зелені соплі, блін, і галас. А 24-25 лютого ми так побачили, як зброю в тому самому Києві розкидали як дрова, навіть не питаючи прізвищ, навіть не питаючи нічого. І я пам'ятаю, як це було в районі Татарки, коли цю зброю там розкидували. І люди в багатьох руках, випадках брали цю зброю в руки. Я ж бачив, що вони ніколи в руках до цього і не тримали. Так. Вони дивились на неї, знаєте, як той анекдот про пілота, коли йому дали пістолет ПМ, каже, він питає, що це таке? Каже, це твоя особиста зброя. Він каже, ага, ось який ти МіГ-29. Так це от такий, значить, приклад такий. Ну, ви ж уже ж нас один раз дурили. Ви ж уже один раз намагалися повісити на Блатчину. Потім ви обісралися, і тільки завдяки консолідації українського народу, блін, ворог отримав копняка. А влада всралася і сховалася. Тільки Збройні сили разом з українським народом захистили. І ніхто там вже не умнічав, і нікого там вже не можна було знайти, не чути і не видно було в своїй більшості. Між тим, українці це зробили. То навіщо ви нам намагаєтесь зараз розповідати знову брехню, що зброя – це погано? Та завдяки якраз цієї зброї, і ви досі при владі, що якраз український народ зі зброєю в руках захистив вас, незалежно стібнен, хотіли ви того чи ні? От ми плавно підійшли до наступної теми, яка дуже сильно хвилює, ну, глядачів каналу. От територіальна оборона. Я знаю, що ви, як ніхто, відстоювали правильні засади і розбудови. І от, як на мене, рішення про розформування та роззброєння саме ДФТГ, добровольчих формувань територіальних громад, було, ну, м'яко кажучи, помилкою, тому що ми втратили певні цінні можливості. Тобто, однозначно, ці структури могли б зменшити навантаження на сили оборони України. І от тепер в мене питання. Рано чи пізно доведеться це все оновлювати. Яким чином ви бачите оновлену систему територіальної оборони, які функції вона могла б виконувати, і, можливо, на досвід яких країн варто орієнтуватися? Я думаю, що досвід жодних країн вже для нас не буде актуальним, бо всі країни, які створювали свою територіальну оборону, не воювали в таких поштовхних масштабах останні 50 років, як воюємо ми. Але це не значить, що ми такі самовпевнені. Ні. Багато чого ми брали у інших і досі мусимо брати, бо воно у них працює. Але між тим, тут треба розглядати три фактори. Не суто тільки одну територіальну оборону, її складову – це ДФТЕ, а тут ще треба розглядати питання спроможності і бажання держави займатися цим питанням. Давайте реально подивимось, коли законопроект про територіальну оборону був поданим депутатом Шараськіним, і влада півроку його, блін, тупо морозила, навіть не розглядала. Потім подали альтернативний, підкреслю, альтернативний, бо він буде не под другий закон про територіальний національний супротив за під поданням президента. І це було чудово, класно. Але якщо відкрити перший варіант, що вони подали, то слово «територіальна оборона» в законі про національний супротив на кожній сторінці повторювалося 9 разів. То про територіальну оборону чи про національний супротив було питання? Так. Влада запустила проєкт територіальної оборони, але вона створила сили територіальної оборони. А наш законопроєкт піднімав питання значно ширше. Ми створювали територіальну оборону країни. Питання тісної взаємодії, співпраці цивільної структури і військової. Влада пішла шляхом найменшого скорочення. Вони створили територіальну оборону як додаток до Збройних сил, що стосується поповнення ресурсів Збройних сил. Влада просто тупо надурила український народ, і коли весною 22-го року всі територіали потім стали складові Збройних сил, це був повторений той же самий практичний фін, як з добробатами і тербатами в 14-15 роках. Так. Замість того, щоб підняти напередодні війни питання якісної підготовки резервістів і нормальне комплектування, вони це не зробили. До речі, вони навіть не оголосили за місяць до початку війни, знаючи про початок Великої війни, не оголосили збору резервістів. Хоча це абсолютно їм нічого не забороняло. Це навіть не було політичним рішенням, бо збори резервістів були забиті в плануванні на 22-й рік, треба було просто прийняти рішення про перенесення термінів призову на збори резервістів. І це б значно покращило ситуацію. Але це не було зроблено. Повертаючись знов-таки до територіальної оборони і ДФТГ. Значить, в чому нюанс?
коли багато, навіть досі нинішніх хлопців колишньої територіальної оборони, які вже успішно воюють довгий час в Збройних силах, кажуть, а як же ми воюємо? Ми навіть медкомісію не приходили на придатні до служби в армії. Ну, це ж таке, було чистокровне кидалово, було кидалово від непрофесійне чи небажання все ж таки сказати правду. І ви кажете, запустити це заново. Це треба запускати. До речі, той законопроект, який так і не був розглянутий Верховною Радою, ну що наш законопроект? У мене досі не розглянений з подання президента закон про оголошення стану війни. І вони розповідають, які вони професіонали. Так вони гроші, за які хрен отримують. Вони не розглядають позачерговіші документи вже з лютого 22-го. І розкажуть, що вони потрібні, які вони круті. Ні, всі в траншею, блін. Всі в першу траншею з кулеметами нехай тренуються. Наступне. Як вернути довіру українського народу, що влада вас тупо кинула. Причому, підкреслюю, зелена влада вас кинула. І аби це змінити, треба два фактори. Перше, треба, аби змінилася влада. І треба визначити чітко правила гри, що ми це можемо відновити, але під іншим, звичайно, вже соусом, з певними юридичними нюансами, аби народ цьому повірив. Плюс у нас, дивіться, вже скільки років війни, у нас є чудова спроможність, яка не використовується абсолютно, це ТСО, Товариство сприяння обороні України. Фонди, резерви якого дозволяють тренувати, готувати людей величезної кількості. Але ТСО у тісній співпраці з Міністерством внутрішніх справ займається тільки зароблянням коштів на отримані водійських посвідчень. Ні більше, ні менше. Все інше їх не цікавить. Де величезні ті кошти, які були витрачені свій час українським народом, розбудову громадської організації, де ці приміщення, де ці площі, де 16 аеродромів ДОСААФ, які так, були. На території України. Це тільки так. Я вже не кажу величезну кількість цирів, басейнів, автошкол. Де це все на користь народу, а ще більше під час війни? Чому це питання не підіймається? Чому ми, маючи ресурси, чомусь про них не згадуємо? Бо їх хтось курірує, хтось на цьому заробляє, чи хтось абсолютно недолугий не розбирається в цих речах. Тому, що стосується, реально, навіть коли восени 22-го року влада, військова вже влада, почала розформовувати ДФТГ, то був такий, знаєте, російське прислів'я «кошка бросила котят, пусть как хотят». От, на жаль, це нас просто використали і викинули на смітник. Коли ми були потрібні, до речі, певні ДФТГ там активно використовувалися, там, не знаю, там ДФТГ Печерського пагорбу, ПФТГ того. І там, як подивитися, які там цікаві вундеркінди були, які там прикривалися певними корочками, а безпосередньо десь я не бачив, що вони воювали. Комусь це було вигідно. Потім, коли це питання розрулили, почали це множити на нуль. І остаточно вбили довіру українців до того, що нинішня влада вас в черговий раз що зможе кинути. Ми можемо і мусимо це відновити. І питання ДФТГ треба розширяти значно більше, бо випливає друге питання. Приватні військові компанії. Не те, що оці вундеркінди знову впадали... Це я б хотів би, щоб ми перейшли логічно до цього питання, обов'язково. Перейдемо і до цього питання, але дивіться, просто ми ж розуміємо, що коли закінчиться війна, мільйон з лишнім людей повернеться до мирного життя. Але з того мільйона, мінімум десь 50, 100, а може 150, а може 200 тисяч, не захоче знову бути ким гречкосіймів. Вони таки залишаться воїнами. Ну, реально. І це ж не просто так в свій час світове суспільство, там Штати, Британія, в тому числі і Франція, почали створювати приватні компанії військові. Не тільки для вирішення політичних нюансів на інших територіях, а просто величезна кількість людей, яка поверталася з війн, не могла знайти себе в суспільстві. І це якраз могло підняти градус напруги, що стосується кримінального зростання проблем в суспільстві. Тому приватні військові компанії, завдання номер 1 – це потужний громовідвід для суспільства, де люди, які вже не хочуть бути жити в нормальному цивільному суспільстві гречкосіями, а хочуть далі продовжити займатися військовою справою,
абсолютно законно відповідних контрактів будуть далі продовжувати займатися військової справи за різним значенням, за різним призначенням, отримувати при цьому нормальні гроші, платити при цьому нормальні податки в бюджети і бути абсолютно спокійними і з точки зору відношення до них суспільства, бо це така ж сама професія, які, ну, треба ж чітко зрозуміти, що певні професії, які наше суспільство чомусь не хоче сприймати, це якраз, знаєте, наслідки тих самих безпосередньо совкових поглядів. Найманець, він не найманець, він робітник, професійний робітник приватної військової компанії. Так само, чому ми досі не визнали питання тих самих повій? Ну, реально, питання існує, так в всій Європі і в Сполучених Штатах існують навіть профсоюзи повій і безпосередньо, і пенсії вони отримують за це, а ми закриваємо очі, кажемо, ні, це погано. Ну, ми ж цю проблему не вирішимо, жодна влада це не вирішила. Так само і тут, з приватними військовими компаніями, де люди можуть повернутися і працювати далі ДФТГ, а завдання ДФТГ значно ширше буде, бо воїни, які повернулися, найкраще будуть навчати молоде покоління, передавати свої і духовні цінності, і фізичні свої навички і знання передавати молоді. Це за принципом, що досвідчені вовки зможуть захищати, навчити молодих вовчат захищати власну зграю. Це взагалі супер, розумієте, той громовідвід, який дозволить контролювати ситуацію. У них в більшості своїй не буде того слова, яке зараз всіх лякають, посттравматичний синдром. Якщо людина сприйнята і підтримана суспільством, як вона відчуває свою потребу, то в неї не буде цього синдрому. А коли людина вийшла після війни на відпочинок і не може влаштуватися, не може ніде заробити навіть копійки, про неї витирають, об неї витирають ноги, от тоді з'являється проблема. Тому не будемо самих себе дурити, нам багато що і треба відновлювати територіальну оборону в розумінні державної системи, а не тільки суто Збройних сил. І що стосується підготовки населення, що стосується, в першу чергу, підготовки молоді, що стосується намагань надавати ті ж самі навички. Ну, от дивіться, якщо брати стару систему, коли в кожній школі існував викладач НВП, який давав певні навички. Його зайнятість, що стосується як викладача, була не дуже висока. А можливо, в певних моментах треба змінити формат і створити організацію, скажімо так, ФОП, який би надавав послуги і, маючи один-два там автобуси з обладнанням, в один день працюють в одній школі, наступний день працюють, в другій школі приїжджають, викладають, де дають і тактичну медицину, де дають вміння користуватися тими самими дронами, де дають основи той самої топографії, хоча топографію треба, щоб давали викладачі географії. У нас багато чого. Але між тим, це буде значно дешевше. 7 викладачів тримати, які не задіяні в своїй більшості, чи просто один раз на тиждень приїжджає до вас якийсь там бус з потрібним обладнанням, навіть з потрібною зброєю. Це знімає багато головного болю. У нас багато відповідей лежить на поверхні, просто не хочуть чим займатися, не хочуть ніякої відповідальності. Але це треба робити обов'язково, бо наразі, ну, ми ж вже вийшли на рівень сприйняття загрози, як Ізраїль. Але Ізраїль швидко навчився, хоча в них також було достатньо. Ми ще чомусь сподіваємося, що все буде добре. Та не буде добре. Зараз буде добре, коли в кожній хаті буде зброя. Кожен громадянин, включаючи жінок і громадянок, вмітиме цією зброєю користуватися і має подвійну цивільну спеціальність, подвійного призначення. До речі, це ми пропонували в програмі «5 кроків», яка введена указом президента, як безпосереднє рішення РНБО, що стосується надання оборонних навичок населенню. Бо саме в школах можна надавати професії подвійного призначення. Ми ж і наразі ми маємо величезну кількість певних проблем, що стосується підготовленого населення. Ми зараз чим не займаємося. А в перспективі ми можемо це займатися у вигляді гри, навіть давати оборонні навички дітям, які по закінченню школи вмітимуть, що захищати власну країну. Причому підкреслю, оборонні навички, бо вони можуть знадобитися і під час війни, і в звичайному житті. Під час пожежі, техногенних якихось там
катастроф чи ще іншого, в складних ситуаціях себе вести. Це ж можна робити. Так само, як і професія подвійного призначення, бо кухар в армії і кухар в цивільному житті – те ж саме. Медик, той самий, з елементами тактичної медицини він буде в армії, а так він може працювати де? Безпосередньо в лікарні. Ремонтники, у нас величезна кількість підприємств, я скажу, є певні підприємства, які мають ліцензію на надання послуг навчання професіям, це, скажімо, давно забите УПК, учебне производство комбінату, де діти один раз на тиждень, протягом останніх 2 років в школі, отримали цю професію. Що заважає це повернути? Тільки 3 останніх роки, де ремонтник авіаційний, по закінченню школи він може ремонтувати літаки, вертольоти, або піти вчитися в авіаційний університет, або авіаційний коледж, або піти в Збройні Сили. У нього вже є професія, яка дозволяє йому існувати і в цивільному житті, і при необхідності, що забезпечити рівень безпеки країни. Ці всі відповіді лежать на поверхні. Я нічого абсолютно нового в тій програмі не вигадував. Я взяв найкращі з різних систем, з попередніх, і об'єднав в одну. Завдання номер один – це якраз завдання і ДФТГ в тому числі. Вони мусять займатися якраз підготовкою в тому числі і населення. Абсолютно. І якщо у нас ТСО здохло, але при цьому заробляє гроші, то нахрен воно потрібно. А можливо це тоді вже переформатувати і назвати це значно кращими там реального сприяння обороні України і людей, які вміють вчити, які причому будуть ще отримувати нормальну зарплатню більше, ніж достатньо. Нема тільки бажання держави зайнятися цим питанням. І знов таки, що кажуть, скільки можна критикувати владу? Можливо б і не критикували, якби вони чимось займалися серйозно. А коли вони не працюють і розповідають про якісь нам там, пробачте, чудеса, і які вони молодці, що ось вони там тому саме Курської області здійснили, по-перше, не вони, а Збройні Сили України, український народ там воює. І у нас якраз наразі, у нас реальна робітнича селянська армія. Бо бамонт політичний, хрен тою армією. То якщо навіть за часів Другої світової війни весь політичний бамонт і Радянського Союзу, і Німеччини, і Америки воював в лавах Збройних сил, то наші народні депутати за рідким виключенням чомусь не воюють. Наступне питання, знов таки, що стосується війни. У нас представники королівських родин також воюють. Ну, то точно, що англійська королева, жоден англійців не може плюнути в обличчя покійній або нинішньому королю, бо їхні діти, їхні онуки що воювали. Назвіть мені політичний бомонд, який воює у нас там їхні діти. Ні. Тому у нас робітнича селянська армія, народ гонять безпосередньо на війну, а політики колупаються з пальцем в носі в Верховній Раді, розповідають, які вони круті і як вони за нас переживають. Ага, дуже сильно переживають. Тому ми мусимо змінити українське суспільство, власне, якраз не вішені локшини з телеекранів, а якраз тверезимо погляду, що ви зробили і чому ви так зробили, і чому війна прийшла велика в наш будинок, і саме які були помилки допущені владою, і як це не допустити в наступний раз. У нас чудовий досвід. Весь світ вивчає наш досвід, і військовий, і політичний. Весь світ охреневає, як можна воювати при такому рівні корупції, між тим, так? А між тим ми ще існуємо, слава Богу, як країна, і ми ще й утримуємо власні території. Тому багато чого треба зробити, і якраз от ДФТГ, один з показників переформатування ДФТГ, оце, мабуть, завдання номер один. І про це треба вже говорити, бо я коли бачу хлопців, які повернулися з фронту з різними обставинами, і вони не задіяні в своїй більшості, так? Ну, не може бути незадійних. Їхній досвід безцінний. Їхній досвід, навіть незважаючи на їхні там фізичні вади, це не вади, це реалії цієї війни. Так. Вада – це коли в тебе щось виросло не так. А коли в тебе щось одірвало, то це вже, мабуть, інвалідність тут. Це інвалідність, давайте називати речі своїми іменами, і ми мусимо цих людей підтримати. Вони багато чого можуть навчити. Багато чого можуть навчити наше населення, наших людей. Але їх досі не використовувати. Чому це так само не можна використовувати ДФТГ? Наступне. Проблема номер один, яка досі не вирішена. Загальна система державного управління, що стосується зв'язку. Ну,
Це ж взагалі проблема номер один. Ми і досі користуємося мобільними телефонами, які читають і слухають будь-хто, включаючи наші спецслужби, які слухають патріотів України і ставлять їм технічні завади. Але між тим, ми маємо потенціал, який би дозволив достатньо швидко керувати нашими силами. Ну, вам приклад правильної активної дії суспільства, от кажуть Ізраїль. Ну, ми відмобілізувалися в перші дні війни, як і в 14-му, так і в 22-му році, навіть не гірше. Але, от забезпечити в повному обсязі, ізраїльтяни просто брали баул з речами, одягали форму, брали з свого шкафчика зброю і йшли. У них час прибуття був просто мінімальний. Чому у нас не можна це робити? Чому офіційні резервісти не мають права зберігати зброю у себе вдома? Зобов'язані. Ми зобов'язані. Це пропонували робити це так само для територіальної оборони, бо одна справа збиратися отримувати зброю, це одне, а друге, коли ми ж розглядали питання, що за отриманням сигналу ти просто додому зайшов, взяв зброю і зразу прибув відповідно того плану, там А, Б, В, як його там будемо називати, те місце, яке тобі визначено від варіантів Д, то зазначно покращило ситуацію. Тоді, можливо, б тоді і в Херсонській області ворог би так безнаказано не дійшов до Херсона. І хлопці, які загинули в Херсоні, так би не загинули. Бо це спроможність, коли в тебе зброя під рукою, це спроможність діяти швидко. І я думаю, що і ворог би так не борзанув би лізти. І в тому самому районі аеропорта того ж самого Гостомель, якби місцева територіальна оборона була прив'язана до тих позицій, яка вона б сама вирила, яка б сама опрацьовувала питання відбиття дій ворога щодо висадки десанта, і ситуація по втраті Гостомеля не було. Розумієте? І у нас таких аеропортів більше не достатньо. Так само, як і по величезній кількості підприємств по Україні, стратегічно для нас потрібних, починаючи охорона ГЕС, починаючи підприємства, різна кількість підприємств, де оточуючі громадяни, проживаючи там, моментально швидко, що брали б це під контроль. Не очікуючи там чогось, а за сигналом таким-то, люди починали діяти. Наскільки б це зекономило час? Ну, те, що я пропоную, не мною було вигадано і було опрацьовано в попередніх війнах, але влада, ну, просто як дяти, вони довблять своє зелене дерево, але абсолютно не хочуть чути, що й говорять інші. Сергій Григорович, от тут така новина, я хотів би вас от точно попросити прокоментувати. Кабінет міністрів виділив аж 500 мільйонів гривень з резервного фонду для здійснення, як вони кажуть, заходів із зміцнення обороноздатності держави на облаштування навчальних полігонів та стрільбищ для структур МВС. Зокрема, Нацгвардії, Держприкордонслужби, Нацполіції. Ну, враховуючи гостру потребу Збройних сил України в додаткових ресурсах, чи недоцільно було б виділити ці гроші, скажімо, Міністерству оборони для підготовки? Ну, ви що? А як же вкрасти? А як же спиляти? Ну, у нас найбагатша система збройних в країні, пробачте, це прикордонники, які, ну точно не бідні. І в них є свої полігони, чому вони власні кошти не вкладають в власні полігони? Чому Міністерство внутрішніх справ проснулося тільки, хто їм заважав до цього цим займатися? 500 мільйонів, насправді, вже не такі великі гроші, якщо стосувається там будівництва конкретних полігонів. Але за ці два роки, навіть за використання місцевих ресурсів, можна було вирішити питання хоча б по будівництву нормальних відкритих 100-метрових тирів. Територій у нас більше не стати. Що? Два роки ви чекали ці 500 мільйонів, у вас нема техніки в той самій Національній гвардії, чи у МВС не може вирішити питання з облавтодором і відбувати ці тіри, це було б значно дешевше і швидше. Це просто я розглядаю з точки зору, як спиляти бабло. А якщо вникнути в нюанси проєктів і цінової політики при розгляді цих проєктів, там ми зразу побачимо, що це бабло пиляється. Що стосується, знов таки ж, будівництва полігонів, а реально вони потрібні? Полігони, чи все ж таки достатньо буде стрільбищ? Полігони, чи достатньо об'єктів, які б давали спроможність тренувати? Повертайтесь до приватних військових компаній. За 500 мільйонів можна побудувати один навчально-тренувальний центр, який би надавав послуги будь-якій силовій структурі. Ну, в Сполучених Штатах вміють гражданувати гроші, незважаючи на їхній потужний бюджет. Дивіться, в чому проблема навчальних центрів, які достатньо вузькоспеціалізовані?
Їхні інструктори не дають 24/7 послуги для держави, а утримуються вони що? Протягом цього року. Так, можливо, тоді краще створити приватні військові компанії, які б надавали послуги, і держава платила там. Потрібні прикордонникам, заплатили 3 місяці, там навчили. Потрібний тім, у них не болить голова. А ми будуємо величезну кількість навчальних центрів, лупашимо страшні гроші в інфраструктуру, яка в своїй більшості достатньо часто не використовується. Там давайте навчимося рахувати гроші і простіше наймати, давати, умовно кажучи, платити гроші, відправляти людей на певні об'єкти, які б навчали людей. Це значно дешевше і краще. Весь світ так давно вже робить. Ми, якраз я знаю, просто скільки можна вкрасти на цих будівництвах. І саме головне завдання – не допустити розкрадання цих грошей. Тому ці 500 мільйонів ні про що. Якби вони створили єдиний міжвідовий центр по певним спеціальностям, да. Якби вони створили, сказали, що ми от проплачуємо на будівництво стрілецьких тірів відкритого типу, їх достатньо, можна побудувати по всій території України, так. Що стосується величезної кількості проживань, ну, прив'яжіть тоді ці тіри, які ви будуєте, прив'яжіть до невикористовуваних пансіонатів, санаторій, літніх таборів, які також можна приобладнати. Ну, реально, ці ж речі давно лежать на поверхні. Навіщо плодити і будувати все, коли треба використовувати те, що є в наявності, і трошки додати безпосередньо колор під сучасний варіант? Ну, знаєте, мене часто критикують за те, що я якось прискіпливо ставився до діяльності МВС, але, на мою думку, це відомство має думати про скорочення видатків в умовах війни, а не над збільшенням з бюджету. Ну, і обов'язково питання, яке хотів вам поставити на фіналі нашої розмови, це як ви ставитесь до бронювання від призову працівників МВС та Національної поліції? Наскільки це виправдано, ну, от, з вашої точки зору? За певною спеціальністю так. Ви ж подивіться на годованих хлопчиків з центрального апарату цих систем. Бо там кабани всі йдуть такі, блін, за 120-130 кіло. Звичайно, на фронті йому буде складнувати, але він достатньо непогано може таскати кулемет типу ДШК, бо сил у нього на це хватить. Раз. По-друге, знов-таки ж світовий досвід показує, що величезна кількість поліцейсько-міліціянського складу, скажімо так, так, бо в різних країнах, було використано для формування бойових підрозділів на фронт, а жінки замінили їх, що на тих глибокому столі. Скажіть, три накачаних, задоволених молодика з апаратом по вимірюванню скорості, ті, що стоять на трасах, навіть не на триноги, і заробляють гроші, це добре. А це не можуть робити дівчата так само. Мало того, я скажу, дівчата більш прискіпливі і більш професійно відносяться до виконання своїх обов'язків. У нас проблема по МВД, що величезна кількість людей, особливо роздутий, реально роздутий чиновничий апарат, і цих людей можна використати для формування не одної, навіть не двох і не трьох бригад. А якщо ще додати туди чиновничий апарат взагалі, правлінський, то, я думаю, десь на рівні 250-300 тисяч додаткових сил засобів, які є вже безпосередньо захисниками, можна створити. Але ж вони ж тримаються, не дай Боже. Вони ж розповідають, ми присягу прийняли в Верховній Раді, ми тут воюємо. Чим ви там воюєте, блін? Дивлячись на ваші, блін, відкормлені обличчя, я розумію, що точно ви не воюєте. Сергію Григоровичу, я дякую щиро за ваш час. Думаю, що рано чи пізно ми здолаємо цей опір, і в країні буде і нормальний закон про зброю, і нормальна система територіальної оборони. Буде відновлено виробництво і буде зростати обсяг цього виробництва. Але це все буде згодом, поки ми будемо сподіватися, що з Божою допомогою нам вдасться перемогти в цій війні. Дякую за ваш час. Гарного вам дня. Дякую вам за цікаве питання. І наостанок скажу так, що вся перемога залежить тільки від нас. І в демократичному суспільстві якраз критика правильності або неправильності дій влади з конструктивними пропозиціями, як ми це з вами зробили, що саме робити, і підкреслює нашу спроможність. А коли ми розповідаємо, що робити, нас не починають або винувачувати, що ми рупор Кремля, або лякати розслідувані Міністерства внутрішніх справ, в тому числі, або інших силових структур, це просто стає смішно. Вони б краще б
звільнили місця і дали спроможність працювати професіоналам, а не плутались під ногами в країни, яка достатньо успішно вже 11 рік воює проти потужного ворога. Товариство, поширюйте це відео, зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та підтримуйте цей канал. І пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.